Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні, звичайно, буде одна з таких. Тому що сьогодні ми будемо говорити з людиною, чий фах, я вам скажу, є ну, просто унікально рідкісним в нашій країні. Чому? Ну, Причин цьому. багато. Я маю на увазі, наприклад, взагалі фах на країнах Близького Сходу, на арабських країнах. Ну, Це насправді не дивно, враховуючи, що, на жаль, Ну, скільки ми будемо до цього полювати з іншого боку, але тим не менше, це все ж таки досить ще фактор. Що до 91-го року. Ну, В Києві, звичайно, нічого не було, міжнародного все сиділо в Москві. Ну а після 91-го року незалежна українська держава, м'яко кажучи, не дуже займалася розвитком нормального експертного середовища, і особливо, що стосується якихось таких непрямо країн, які прямо через кордон знаходяться. Відповідно, у нас дуже мало людей, які дійсно можуть фахово говорити про величезні регіони світу, які є надважливими. Ну, от такий маленький вступ, але тепер, власне кажучи, хто ж у нас в гостях, це ігор. Симоволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Добрий день, пане Ігоре. Доброго дня, доброго дня. Власне, от наскільки я пам'ятаю, ви ж володієте цима деякими з цих мов. Я правильно пам'ятаю? Якщо так, мені пам'ять не зраджує? Володі, а якою, якщо не секрет, нагадайте, будь ласка, Я, я говорю на Євриті. Офігеть, круто. До речі, а пане Ігоре, давно хотів задати ідіотське питання. Скажіть, будь ласка, іврит і арабський вони дуже сильно відрізняються? Да, дуже сильно відрізняється, хоча це одна родина, і про загальні правила збігаються, але ну, скажімо так, іврит дещо простіше і з промовлянням також простіше. Ну і власне, під впливом очевидно російської мови, оскільки як ми знаємо, відроджувалася ця мова як розмовна мова, вже під з в, в Росії перші осередки з'явилися в Російській імперії і іврит сучасно розвивався під серйозним впливом російської мови. Угу. Тобто, грубо кажучи, якщо от зараз сучасний ізраїльтянин буде стояти говорити зі своїм колегою, наприклад, да, і поруч стояти араб, вони не зрозуміють одне одного. Вообще. Ні, вони не зрозуміють. Ну, деякі деякі моменти, тобто деякі нюанси можна зрозуміти, але ну скажімо так, все таки ці дві мови розійшлись дуже давно. Ага, зрозумів. От дуже дякую, дуже-дуже давно хотів спитати. чи так. Окей, ну от власне, дуже багато хочеться з вами сьогодні встигнути обговорити якраз таки і по Близькому Сходу, і по Ізраїлю, і по Туреччині. Але, напевно, от, раз уже ми згадали про Євріт і Ізраїль, то напевно з цього і розпочнемо, тому що сьогодні, на мій погляд, досить важлива історія. Сьогодні в Київ приїхав цілий лікоєн. Це досить, на мій погляд, важлива історія, враховуючи, які у нас досить такі дивні стосунки з Ізраїлем стадалися. Я от просто хотів вас, якщо можна, от, раз людям, якщо можна пояснити, чому Ізраїль от так обережно підходить до всіх цих моментів. Єдине, що я нагадаю, що зовсім ще донедавна, майже до 2022 року, Україна не могла навіть поставити під санкції компанії, які напряму ганяли. Вдумайтесь, майже до 2022 року ганяли в Іран. Зброю з України, авіацію, і дуже багато чого решт. До речі, до цього як ну це не складно знайти в відкритих джерелах. Був напряму дотичний така людина, як Володимир Сівкович, і, до речі, його деякі прекрасні послідувателі. Ті типу було Данила Гетьманцева, Наприклад, ну то таке це інша історія. Про Ізраїль, пане Ігоре, що там відбувається? Наскільки важливий візит і чого від нього очікувати? І, взагалі, про ізраїльську політику. Там є два моменти. Перший момент, звісно, це внутрішня ситуація в Ізраїлі, і вона важлива для розуміння того, куди може рухатися далі ця країна, і зовнішній, зовнішній аспект. Зовнішній аспект переважно пов'язаний з Іраном. Uh, і, і, і до певної міри з Росії, ну про, про це трошки пізніше. Спочатку про внутрішній аспект ми знаємо, що до влади прийшов черговий раз, прийшов бібі Натонягу, Бінямін мінатонягу, бібі це його так називають. Uh, цього разу він прийшов в коаліції Лікут і uh, скажімо так партії, які правіше за Лікут. Це релігійні сіоністи, тобто це партії поселенців на, на окупованих територіях, і ну, скажімо, вони більш радикально налаштовані в багатьох аспектах. А в суспільство розколоти станом на зараз дуже серйозно. Ключовий ключовий. Камінь роздору, там якби тема роздору, це звісно судова реформа, яка передбачає, що необхідно запровадити зміни в законі про багатство, тобто Вищий суд справедливості Ізраїлю, який ну, може зупиняти закони, може зупиняти рішення уряду, ну тобто, якби він знаходиться. Над, над урядом. Справа тим, що в Ізраїлі немає конституції, якщо ви знаєте, а є оці закони, і відповідно багатство в значній мірі відіграє роль саме цього Конституційного суду, це не Конституційний суд, щоб треба, щоб не було таких, якби там. Паралелі з Україною. Від, да? Да, да, але це в таки якісь, якісь елементи Конституційного суду багатьох відіграє. І значить, серед правих. Ну тут я вам можу сказати, що правий лівий в Ізраїлі це дещо інше, ніж там, умовно кажучи, у нас а, а, можна сказати, що там правий лівий це переважно по ставленню до палестинського питання. Да? Тобто mm. лі, ліві політичні сили виступають за створення двох держав відповідно «to stay solution», так звано. Mm -hmm. Між і мир між палестинцями ізраїльтянами, а тоді як праві і ультраправі вони агітують за анексію цих територій остаточне поглинення окупованих палестинських територій в ізраїльській ну в ізраїльській державі, і відповідно найбільш радикальні сили виступають за трансфер палестинців, тобто за їх депортацію. А Натаньягу за що виступає? Скажіть, будь ласка? От мені дуже цікаво. Натаньягу це дуже цікавий тип. Тобто, <світ> насправді а, він. А, в, чому, в чому проблема Натаньягу? Тобто він завжди голосував за всі рішення, які стосувалися без так званого безкосідного мирного процесу, тобто починаючи з Осла. Але <світ> разом з тим він постійно їм опанував. <свят> а, а, і а, з цієї точки зору дуже важко, ну його якби чітко по -по поставити і позначити, що от в якесь одне місце поставити, сказати, да, Натаньяго, це людина, яка постійно опанувала там всім рішенням, які приймалися в рамках безхосхідного мертвеца. Ні, такого не було. Але разом з тим його політика, без сумніву, стала одним із тих. Причин, чому цей безкосхідний мирний процес був підірваний, і сталося це, звісно, коли був вбитий з Хахрабін. в значній мірі причина вбивства ізраїльського прем'єр-міністра полягала в тій пропаганді, яку розгорнули ультраправі фільмування, тобто по суті, фреймінг ізраїльського політика, і це стало причиною власне цього політичного вбивства. А після того як на прийшов до влади, він по суті почав тропідувати всі ці рішення, які були укладені до цього. І от там з 96-го року можна сказати, що почалися проблеми в мирному процесі, і вже стало очевидно там на кінець 2000-х років, що ситуація да ситуація погана. А, причому а, очікування у Палестинці були високі заочікування, тут теж сказати. А тоді як ізраїльтяни ну, вже не готові були давати навіть те, що що ну, вони погоджувалися там на початку цього мирного процесу. Тобто мається на увазі дати, грубо кажучи, Палестині сформувати на Західному, ну коротше, сформувати незалежну палестинську державу на Західному березі, да, да, Рекіордан і Секторі Газа. Тобто, це, що, це, навіть це остаточне рішення було вже поставлено під сумнів, і в тому числі на то нього. А, що, ні, мені ну, а він, я просто мені дуже цікаво зрозуміти, чому? Тому що е, я, я, вибачте, я тут одразу просто деякі паралелі з нами проведу. Я розумію, що от я зараз вас окремо спитаю, чому Ізраїль так е, окремо грає цю гру, але от мені дуже цікаво, який момент. Дивіться, у нас же теж ну от уявімо собі, все буде добре, ми звільняємо наші території. І от у нас є Крим. Чи Донбас окупований? Да? Де, ну, особливо Крим, за роки окупації навезено десь там мільйон. Із Росії, які абсолютно незаконно перебувають на території України, і так далі. Що нам з ними робити? Я не сумніваюся, що у нас знайдеться величезна кількість різноманітних вилупків, які розказувати, ну що ж, нельзя ж, смотрите, такой ребенок красивий, нельзя його з мамою розлучати. Смотрите, ну, ну, знаєте, да, звісно, він моряк був в русскому флоті, ну, куда ж його вже? Він теж буде гражданином України. І я вважаю, що їх треба просто викидати чортовий собачний. Ну, не хочеш, забирай з собою своїх там цих. От як не до ставиться до Цих моментів може ми могли би собі союзника знайти? Може, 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 ми тут у, у у нас до речі існують. якби, ну є закони 2014 року, де там передбачається, що як мінімум, що всі правові акти, які були здійснені mm -hmm. після 2014 року, українська держава не визнає, і виходячи з цього закону, ми будемо діяти абсолютно в правовому полі, але спираючись на українське законодавство. В тому числі по прийняттю рішень щодо громадян, іноземних громадян, які перебувають в Криму незаконно. Так? Тобто, як мінімум, ці люди мають понести відповідальність за незаконний перехід кордону. Так? Угу. А далі вже будемо дивитися, що і як. А, ну а процедура там отримання громадянства, воно, воно може бути. Ну, Інша історія. Да? Mm. Ну, тобто я аж я, я ніяк не закликаю, я думаю, ви не закликаю, щоб просто там, поводитися брутально з будь-якою будь людською істотою. 72 а, години на виїзд з країни. І все. Ну, і 10 років заборони на в'їзд, так... і поки. Нікакої брутальності. Я, я кажу, що існують, існують закони, закони, які mm. uh, прийняті, які визнає весь світ, які визнає, uh, що вони є справедливими. В питанні щодо. До Ізраїлю і Палестини ситуація інша, тому що там діють закони. там, скажімо, там контініум законів. Там на, насправді діють в деяких е, випадках закони ще Османської імперії, там в деяких випадках закони британського мандату. Ну, От, наприклад, щоб не бути голослівним, я можу сказати, що. Правило, яке застосовує часто ізраїльтяни до по відношенню до, до ну скажімо так, до палестинців, які чинять опір ізраїльтянам. А... Зазвичай після цього взривають будинок. Так, терористи, типу, я кажу, цей, типу а, так. Терористи, угу. да. А цей закон був прийнятий ще в британському мандаті. Тобто це діє закон ще британського мандату. Так, британці робили свого часу. От, Проти менехами Бегіна, наприклад, да? ну, ну, там, ну, <ріяти> тому, це, це ж прекрасна історія, просто друзі. Це ми з паном Миром жартуємо з приводу того, що людина. Це про знаєте, от, я обожнюю цю історію, коли мені кожного раз розказують про те, як не можна щось робити. Я нагадую, що один з найбільш шанованих. Президентів Ізраїля людина, яка була... прем'єр-міністр пробачте, да прем'єр-міністр, яка підписала мирну угоду з Єгиптом, яка віддала Сінайський півострів, е отримала за це Нобелівську премію миру. При цьому всьому за 40 років до цього був одним з найрозшукуваніших британській е, імперії тоді ще терористів за те, що він особисто був причетний до підриву готелі з британськими офіцерами, де да, загибло кілька це, сотень британських офіцерів. Отакі от цікаві мет... метаморфози. Да, да, ну врешті-решт можна сказати і про ресі Арафата, так да, хто mm -hmm. організується визволення Палестини і з точки зору ізраїльських законів він вважався терористом. А потім, от, будь ласка, та, та сама історія. Так що це це міняє. А сам термін тероризм ми занадто часто просто використовується в політичних цілях. Пане Ігоре, от тепер я би вас дуже хотів, якщо можна попросити, пояснити. От у нас дуже часто, мені здається, абсолютно не розуміють, що таке Ізраїль, як вони взагалі ставляться, чому вони так з Росією до кінця не рвуть стосунки, які у них розрахунки, що вони взагалі з приводу Ірану думають, чому от мовляв, уже зараз там стримітельним демократам нам не йдуть харопи і залізні куполи. Поясніть, будь ласка, взагалі, от диспозицію в принципі геополітичної Ізраїлю і більш-менш їх позицію, щоб люди розуміли, що відбувається взагалі. Ну, є, є два ізраїль то тобто, Ізраїль до 90-х років, і Ізраїль вже от в 2000-ні роки. Тобто, Ізраїль до 90-х років це союзник Сполучених Америки, це ворог радянського Союзу. Між радянським союзом і Ізраїлем не існувало дипломатичних відносин. Виїзд євреїв з радянського союзу був заборонений. Були так звані сировники, тобто відмовники, і от навколо цього і була боротьба, умовно кажучи, за право євреїв виїхати з радянського союзу. Тобто ми це розуміємо, а до, до цього ж періоду відноситься, так би мовити, к, к, газетні карикатури карикатури в крокодилі, де українці і українські націоналісти да і сіаністи разом в одній операції намагаються дмухати на млин антирадянської пропаганди. Тобто, це от приблизно з того часу, і ми дуже часто в принципі це асоціюємо це з тим часом, Да, що от дивіться, яка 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 була. Дійсна співпраця і взаємодія. З цього часу минуло багато років. Радянський Союз в 91-му році пішов з цього регіону на Близькому Сході, як ви бачите, почався мирний процес. Говорили про Новий Близький Схід, всі мріяли про щось реально нове. Правда, цього не сталося, як ми вже згадували. Але тим не менш до до початку двох нульових років ситуація ну була більш-менш стабільною. Я думаю, що серйозно ситуація змінилася, стратегічно змінилася в регіоні з початком арабської весни. Навіть І... не американською операцією в Іраку? Та, навіть не американська операція в Іраку, тому що американська операція в Іраку вона все таки була локальна. Вона була локальна. Вона збурила якусь частину арабського суспільства. Вона підтвердила, перепідтвердила, так би мовити, уявлення арабської вулиці про. про Шайтанів американських. Що так? про шайтанів? Да, да. Ну про про імперіалізм західний підтвердили ще Едварда Саїда з його орієнталізмом. Ну от дивіться, як вони себе поводяться. Тобто, якраз все, все було ок, все, все було в рамках існуючого на той момент лівого дискурсу. Ну, частково, частково можна сказати, що з кінця 90-х років виникає оцей ісламістський дискурс, Да? Ісламісти починають піднімати голову. І вони от, доволі активно. Розвивається ця ця ідея, розвивається там, ну теж на, маргін, на маргінезі. Тобто та ж сама Аль-Каїда набуває такого формату, такого вигляду вже під час війни з Сполученими Штатами Америки. Тобто це вже така додана вартість, да? От, тому що на том, на, на початковому етапі, все-таки це була доволі маргінальна структура. Що е, відбувається далі? Далі відбувається арабська весна, і регіон починає е, так. Лихоманити, причому серйозно лихоманити, і ми бачимо, що до влади приходять ну по такі ісламістські політичні сили, ну такі, як рух братів мусульман, хван Муслімін, і вони пропонують якісь інші рішення нетрадиційні для цього цієї частини світу. Все це закінчується великим будабум, тобто великою катастрофою катастрофою як для цілого, цілого етапу і цілих цілого, цілого там періоду розвитку цих країн країн які свого часу проголосили так би мовити напрямок розвитку модернізацію республіканізм і умовно кажучи там народний республіканізм але авторитарія така популістична з популістичним душком Авторитаризм і, от в всіх цих країнах відбувається от такі от дуже складні процеси. На цьому тлі виникає кейс Сирії. Якщо лівія росіяни тоді при Медведєві, якимось чином ну тут важко сказати. От я до кінця не уявляю собі, чому раптом Медведєв так зробив. Ну цілком можливо, що він хотів сподобатися заходу, не влізли туди, ну, ну на Да, ліберальні якісь uh -huh. там uh, ідеї там, в команді обродили. І от він вирішив: ну, а давай я сподобаюсь uh, Заходу, і от потім на мене пос... зроблять ставку. Uh, ми пам'ятаємо, тоді Путін активно виступав про, про, якраз проти, він uh -huh. виступив проти рішення цього, про те, що Радянський, Радянський Союз uh, uh, Росія, Росія да, uh, утрималася при голосуванні в Раді Безпеки. Але ну, цього вже не сталося під час а, війни в Сирії. І тут, в 15-му році, Росія повертається, повертається в цю країну, повертається і а, доволі швидко а, повер, а, змінює правила гри. Туди ж приходить Іран. А Іран, як відомо, союзник а, с, с, саме з Асадівської Сирії, тривалий час. І вони витягують левову частку всіх всіх боїв е, наземні сила. Тим не менш, е, Росія користується е, от, своїм статусом, своїми можливостями, і вперше е, за багато років, там думаю, за 20 років, повертається на близький схід. повертається, і все це тріумфально. Ви так вважаєте, пане Ігоре? Да, да абсолютно з точки зору, скажімо, дуже багатьох арабів. Це тріумфальне повернення. Ну таке. А, а що да, вони виграли да, да. від ну, цього? Скажіть. Ну я я. тут ж ми говоримо не про те, що вони виграли. Вони точно не програли, от у цьому, в цьому проблема. Mm -hmm. а, але для багатьох арабів а, в світ, в якому ну, фактично домінувала одна політична сила, одна країна, Сполучені Штати Америки, тривалий час. Раптом а, змінюються. Mm -hmm. Раптом туди знову повертається. Ну тобто у них в пам'яті відроджуються картинки з їхнього радісного е, молодості, коли вони були е, молоді, красиві, і трава була зелена, і все інше. А там був радянський союз, який допомагав, давав гроші, зброю, і взагалі вони е, під е, Радянським Союзом відчували себе доволі комфортно і сподівалися, Бо... знищити проклятих сіаністів і скинути їх. Так, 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 в першу чергу, звісно, сіаністів, але там вони між собою воювали доволі успішно, тобто от. Така картинка виникає станом на першу половину нуль х років, і до всього іншого ми ще стикаємося з те, що називається ірак Фатік. Тобто, в Сполучених Штатах Америки абсолютно зрозумілих причин ця війна, яка абсолютно безкінечно триває в. Іраку з незрозумілими як її закінчити. Да, от здається, що ми всіх всіх розбили, демократію впровадили. Тепер треба якось звідти виходити. І от як тільки вони починають виходити, а вони про це проголошують, і вони кажуть: ну все, ми виходимо з близького сходу. Угу. Нам близький схід вже не настільки актуален. На для нас не у нас немає там настільки серйозних е, е, так, інтересів, як це було умовно кажучи в 80-ті роки. Ми більше не залежимо від вашої нафтової і іншої голки. У нас є своя нафта, у нас є свій газ, все до побачення. Це, про, про це говорить Обама відкритим текстом, і це водить в жах всіх. Всіх. Хм. Більше того, далі, значить, ми бачимо з, з, з кінця нульових років: ми бачимо історію з Іраном. Іран, який довгий час, умовно кажучи, сидів собі тихенько після смерті Хаміні. У нього там відбувалися якісь процеси, трошки покращення, трошечки і десь там лібералізація, трошки республіканізму, якісь дискусії. Можливо, нам треба якось все це діло закругля... закруглятися з цією ісламською республікою. Ну, в такому дусі, тобто, вони існують в, в доволі такому. В стані, стані тривалий час. І mm -hmm. то десь всередині нульових років, років у них виникають ідея. Давайте ми займемося ядерною програмою і експансіонізм. Ядерною Програмою. Експансіонізм виникає вже якби по, по ходу діла, а, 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 значить, вони. Займемось ядерною програмою, і от доволі швидко вони, якби цим починається. Да, звісно, ця ядерна програма існувала ще раніше. Абушер був ще часів шаха. Це починали французи, німці, і це була довга історія. Потім воно все створчало, там, ніяких не було більше, більше розвитку. Потім туди встрягли росіяни, потім туди встрягли українці. Пам'ятаєте да, цю да. історію, і це якраз початок 2000-х років, коли ізраїльтяни тут оббили всі пороги і. І всі прийби і з вимогою, щоб ми припинили будь-яку взаємодію з Іраном. Тоді американці там пропонували теж якийсь проект який нічим не закінчився. Ну, в сенсі того, що вони компенсують наші витрати. Ну, але то таке. Пане Ігоре, Це на секундочку вас переб'ю. От якраз далі продовжимо. Це дуже цікаво, щоб ми якраз йшли щоб люди розуміли. Дякую вам дуже. Ви дуже круту картинку обмальовуєте, щоб люди потім нарешті зрозуміли, якою. Фігньою займалася Україна 30 років. І чому тепер зараз ми пожинаємо дуже часто плоди оцих цих речей, і коли ми кричимо, а чого нам не допомагають? А може, тому що 20 років тому ми допомагали лютим ворогам. Тому. Рік тому ми ще допомагали лютим ворогам Ізраїлю, наприклад. Так допомагали, що я думаю, просто у, у ізраїльтян реально кров просто з очей вух шла, коли вони на все це дивились. Я вас, вибачте, перебив на моменті, коли от, ми зупинилися, так скажімо, на диспозиції близького сходу, десь приблизно на середині 2000-х, коли Іран вирішив зайнятися своєю ядерною програмою і далі, там так би мовити, експансіоністськими проектами, ну а Україна в цьому а, Ірану дуже серйозно допомагала. Прошу вам слово. Єдине, що я хочу сказати, да, да дякую за таке. Да, за, а, а, е, значить, єдине, що я хочу сказати, що не варто посипати свою голову попелом. Тут я думаю, що кожна країна цього часу доволі активно співпрацювала з Іраном хотіла активно співпрацювати. Так що ми були не поодинокі в цьому. Ну так, так було. А і ти більш на той момент ну, слід сказати, що українська зовнішня політика була, була так відповідала принципу економізації. Тобто, в принципі, кожне посольство перед кожним посольством ставилося завдання максимальна кількість контрактів і збільшення товарообігу між цими країнами. Це також ну в цілому відповідало, е, інтересам України. А те, що там в Ірані ну, існують суперечності, я б сказав би, це абсолютно Іран середини нульових років, це зовсім не схоже на те, що що він перетворився пізніше. І так в 2009 році відбувається в 2009 році, в Ірані відбувається те, що називається консервативний переворот. Тобто до влади приходять консервативні політики, які вже от цілком логічно ставлять перед Іраном завдання експансії і ядерної програми. Це в свою чергу призводить до того, що. Чле постійні члени ради безпеки ООН запроваджують санкції проти Ірану, і от вся ця історія, от, власне, з того часу до 2015 року, це от постійне таке напровадження санкцій проти Ірану з метою зупинити роз ядерну програму Ірану в у бойових цілях, тобто військових цілях. І е, чому я, я про це згадую? Це дуже важливо, тому що 15-й рік теж є дуже е, таким важливим. З 10-х років Іранці починають ракетну програму і починають е, програму дронів. Це також важливо для нас, mm -hmm. тому що ми розуміємо саме це. Е, а в 15-му році Обама укладає угоду, велику всеосяжну угоду з Іраном. Величезна помилка. Е... От, на мій погляд, одна з найбільших помилок. В принципі в історії західного світу, і от чесно, я... це так. Вибачте, пробачте, що приб'ю. Просто єдине, що скажу: от я чим більше дивлюся на президентство Барака Хусейна Обами, ну мені здається, що колись цю людину мають згадати дуже злим і очень даже не тихим словом. І американці, і європейці, і ми в тому числі ця людина заклала от все те весь той світ. В якому ми зараз живемо, це багато в чому справа рук Барака Обами. Ну це моя особиста точка зору. Вибачте, не міг не, не я, я з вами. Я з вами погоджуюсь в, в контексті того, що, що було зроблено з Іраном. Тобто, mm -hmm. справді ситуація була е, кепська, але слід пам'ятати, тобто так так само контекст. в тому, дуже серйозно. в тому американці від війни, в тому від політики Ніо від Буша, і все це звісно. Ну не породила власне, запит на такому полі так, такого політика, як обама ну так так вийшло Врешті-решт вони укладають угоду, і це розв'язує іранців руки. Тобто, іранці відповідним чином можуть, тобто, по суті, з них знімається санкції поступово, зрозуміло, але знімаються санкції. Західні фірми активно починають співпрацювати з іранськими фірмами. І вони повертають собі гроші. Вони виходять на ринки нафтові ринки. І електронні ринки електроніки, мікрочіпів так. І так, і так, все так тобто, в принципі, в принципі, оці ці розмови про те, що Іран там постійно перебував під санкціями, і його там мучили нещасного. Ну тобто, вони не відповідають дійсності. Але ті гроші, які вони таким чином акумулювали, вони кидають не на розвиток. На ВП на експансію, uh -huh. на ВПК, і на експансію, і от тоді виникає і це ну дивним чином, не дивним чином співпадає з двома речами: це війна в Сирії і повстання іділу uh -huh. ділу, цебто ісламської держави в Іраку, і навіть в якийсь момент іранці і Сполучені Штати Америки змушені бути виступати в ролі таких союзників. Протидії Іділу. Вся затіяна американцями ну, завдання вийти з Іраку от на 2014 рік, воно значить обнуляється, і американці змушені повертатися в Ірак. Війна з іділом відбуває, триває декілька років. Але у того ж самого Ізраїля виникає чітке відчуття того, що американці їх кинули. Американці йдуть з близького сходу. Вони про це офіційно заявляють. Вони все одно, навіть не зважаючи на те, що і, Іділ їм а, зіпсував всі плани, тим не менш, вони все одно про це продовжують говорити. Значить, ізраїльтяни мають шукати нових союзників або принаймні виходити вже з тої ситуації, в якій вони опинилися. От тоді вони починають співпрацювати активно з Москвою. Ключове завдання це не допустити експансії Ірану, тобто Москва гарантує ізраїльтянам, що Іран не буде там зачіпати інтереси Ізраїлю, і Росія буде закривати очі на те, що Ізраїль буде час від часу наносити удари по конвоям зброї, яка пересувається в бік там, наприклад, Хізболи. Тобто, це вважається, що ця південний Ліван, умовно кажучи, де е, постужні позиції Хізбали, є зону інтересів Ізраїлю і посилення там підрозділів Хізбалив є прямою загрозою. Тобто, от, росіяни поводне. Але е, відповідно росіяни пропонують, щоб Ізраїль, ну от, знаходився подалі від війни в Україні. Ізраїльтяни на це погоджуються, і по суті, ситуація не змінилася і станом до, до сьогоднішнього дня, навіть до візиту Елікоїна. Я не думаю, що цей візит щось серйозно змінить, тому що я спираюся на ну, інформацію, яка от зокрема на Йосі Мельмана. Це такий відомий безпековий журналіст ізраїльський, який ну в принципі стверджує, що рішення не допомагати Україні уряді прийнято. Дивіться, я просто хочу зрозуміти такий ще момент з точки зору ізраїльської політики. Тобто... Mm, ну, я, наприклад, прекрасно. ну, Може там просто тому, що в мене там є певні, не те, що прям симпатія, але просто вважаю, що нам, ну, власне, що в мене президент Зеленський дуже багато разів оголошував, в принципі, що ми маємо стати європейським Ізраїлем. То було б якось логічно, так би мовити, Ізраїлем реальним мати справу. І, uh, і ну, і от Я розумію прекрасно, як можна стати союзником Ізраїлю, як це зробив Азербайджан. Ну, бо тому що в нього він просто фактично надав свою територію для. По суті, ізраїльської присутності проти Ірану ясна справа, що у нас таких <смем> моментів нема. Але з іншого боку, мені здається, після того як Іран е ну враховуючи, що він уже є частиною вісі зла, яку Китай вибудував, то відповідно зрозуміло, що ну тепер мені здається саме з моменту підтвердженої активної участі Ірану в війні проти України, по суті. <кхем> Хоч він там і цього не визнає, але ну яка різниця? Всім же це все очевидно. У нас є шанс на вибудову якісь стосунків. Ну, ми ж бачимо самі, що відбувається. Я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз до України приїжджала людина рівня міністра закордонних справ Ізраїлю, коли там на Надання говорить про залізний купол там, і так далі. І тема подібне. Е, як ви собі от, вважаєте, як нам треба вибудовувати зараз всі ці стосунки? Тому що ну, з одного боку нам дуже були би потрібні ізраїльські військові технології, їх досвід, їх розуміння. Ну, вони 75 років живуть в ворожому оточенні. От. З іншого боку, нам треба потім не Вати, що нам все одно у нас арабські країни, це наші давні ринки, куди ми щось там продаємо і так далі. От як нам всю цю диспозицію проводити, і чи є шанс вибити е, нарешті з цього всього е, дуже складного близькосхідного такого розмаїття Росію? Ну, шанс є, якщо ми переможемо Росію mm -hmm. зараз у цій війні. І коли ми переможемо Росію, тоді звісно, як і в далекому 91-му році, з радянським союзом Росія просто зникне з цього регіону на якийсь час, поки буде зализувати свої рани. Знаєте, я ця теза про великий Ізраїль або там там про український Ізраїль. Вона мені не дуже подобається. Вона мені не подобається, тому що все-таки ми Україна. І порівнювати... Тобто, коли ми називаємо щось там, ми пробуємо, ми натягуємо на себе саву на глобус. А, от, я знаю, деякі у мене були колеги, там, кримські татари, наприклад, а ще, ну, немає значення, Тобто, які пробували гратися в Хізбуттах. І ми їм колись казали: ну навіщо вам цей Ну, от, Це в принципі, є, у нього є якась історія. Ця історія ну, далеко не завжди компліментарна. Ця історія складна. Там. Ви, коли ви називаєте себе так, тобто ви, ви тоді, в принципі, перебираєте на себе всі, весь якби, негатив, позитив, ну, все коротше. І потім ви, до вас вже ставляться відповідним чином. Навіщо ми от самі безпосередньо будемо. Себе називати Ізраїлем і відповідно натягувати цю соло на глобус, і е, перебирати всі негативні моменти. А негативні, от які, отіки, пане Ігоре? Що саме мається? Ну, Боже на увазі? мій? Ну, ну давайте так: Ізраїль проводить а політику на Близькому Сході по відношенню до палестинців це колоніальна політика. Це е, Ізраїль контролює, окуповує території, які не належать Ізраїлю. Це, наприклад, що от... мається на увазі. Майже західний берег річки Йордан. Ну, таких і... там нема вже по суті. Майже вони звідки Ого. майже ну, не пішли, ні. а вони там є, звісно чують. Абсолютно, ні. Ну, ну є, є, звісно, є да дуже є. багато їх. Там дуже багато. Більше того, вони їх збільшується кількість не за цих поселень, не не, незаконних і все інше. Тобто, все це збільшується, і будівництво йде повним ходом. Саме там в першу чергу йде будівництво. Ну а де ще після полі <райна> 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 там вже місця немає, ну, де будуватися? Ну, просто, ну, да. а, а ви ж ви ж згадуєте? Ви ж згадуєте ситуацію по Криму? Так, ви ж згадуєте, так, що во ті ж самі а, так би мовити, істоти, які приїхали з 2014 року туди в Крим. І для яких росіяни там будують населені, населені пункти, там квартири, все інше, їх там 200 тисяч, скільки там їх приїхало? Мільйон, а, меж. як мільйон кажуть. А от чим це відрізняється від тих поселенців, які знаходяться на купованих територіях? Да нічим, з точки зору міжнародного права. А тут ми маємо спиратися саме на міжнародне право, тому що у нас по-інакшому не будемо на що спиратися. Тому я, О, я думаю, нам було б що вам відповісти на це, пане Юре. О, так, я знаю, я знаю, я знаю. Я з ними вже дуже багато разів на цю тему говорю, тому що вони скажуть, що ти просто нас не любиш. Ну так. Хоча знаєте що. Ну так це знає, що це означає, це нічого. Ну, ні, я мені просто це не подобається, тому що е, це ну це не подобається, це не те слово. Е, просто я вважаю, що взагалі ця історія спроби самі ізраїльтяни, ті, які повоюють тут в Україні, і яких часто питають, а от як би там от що українці мають запозичити у ізраїльтян там війні. Вони кажуть, ну знаєте, по великим рахунку вже ізраїльтяни мають запозичувати українців. Отак, це на на хвилиночку. А щодо зброї, ну да, звісно, там розвиток, ну, вся більша частина цієї зброї, яка розвиває, яку виробляють, це спільна зброя, спільне виробництво з американцями. Ну, звичайно. Тобто. Ну чекайте, давай, ну, ми, ми можемо так точно так же це зробити з американцями. Ну, давайте Душа, зробимо, пане Ігоре, Спочатку ну да, <свісно> да <свісно> очевидно. Очевидно, я я тут розумію, що простіше взяти вже ізраїльську зброю і використати. І ну і да, і це це звісно така моя сентенція, яка яку можна дуже добре поставити під сумнів. Я, я абсолютно розумію, чому. А тому, що українці сиділи ровно на попі, тривали час і нічого не робили, mm -hmm. да? mm -hmm. коли, коли треба було робити, вот Так, нас. це абсолютно вірно. Да але тим не менш, я хочу сказати, що на цьому кажуть, хрест світ не зійшовся. Тобто, у нас є тепер союзники, з якими яким. Є е, Східна Європа, є Польща, є Британія. Тобто, в принципі, ми можемо так само активно розвивати зараз спільні виробництва і вже зараз це робимо. Тобто, через якийсь певний час е, це у нас буде приблизно та сама картина і та сама зброя. Е, і я не думаю, що е, ті технології, які ми маємо, і які у нас будуть технології, вони будуть гірші за ізраїльські. Ну, це ви так прям дуже сміливо, пане Ігоре, конечно. ну враховуючи ні. рівень ізраїльського е, розвитку всього від ударних безпілотників, рівень, Ну, тобто, ну ні, ну, Ізраїль, це по деяких моментах це держава номер, номер один по технологіях. Я ні, так? без сумніву, без сумніву, да, вони йдуть попереду, тому що у них є е, ці питання безпеки е, стоять на першому місці. Ну, от врешті прийшов час, коли у нас питання безпеки будуть стояти на першому місці, але ми. Не будемо називати себе Ізраїлем, ми будемо називати і продовжувати називати себе Україною. Ні, ні, ні безумовно, пане Ігор, це я не ставлю під сумнів. Я просто знаєте, ви коли ви спитали, що нам можна запозичити Ізраїля, чесно кажучи, я зараз такий список вам можу викласти так: от сходу, так позиції, так під 100. Що нам варто було б запозичити? Ну окей, ладно. Ні, ну правда, ну дивіться, почнемо просто банально елементарні речі, просто система побудови е, цивільної оборони, система бомбосховищ. Давайте з цього ми розпочнемо. Да, Як да, будується житло? Так. От з цього розпочнемо. Як взагалі побудована система військового набору? Хто служить в армії? Як служить в армії? Як будується ця армія? Ну, е, взагалі, дух цієї армії. Е, ну і так далі, це, це т, т, тільки так. Те, що перше голову ходить. Ну, да, да. Це це добре. І я думаю, що це все частина просто. Е, Безпекової ситуації, тобто і ну найкраща відповідь очевидно на, на з боку ізраїльтян на ту безпекову ситуацію, в якій вони живуть. Тобто, якщо там умовно кажучи, Україна там на початку нульових років або там навіть всередині до 2014 року, там на 10-му році не відчувала цих от небезпек. Да. Це, про це говорили там, ну тільки Дурочки, дуже, ті, ду місцеві, да. дуже мало експертів да, про, про, про цю загрозу. Да, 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 да. От, то, то очевидно і, ну, і не було такої безпекової потреби от, вибудовувати цю армію, відповідно, такий призовий, таку підготовку. Зараз ситуація змінилася, і, очевидно, цей досвід також буде запозичений. Але цей здосвід у ізраїтян. Вони ж не з повітря взяли. Звичайно, на сімдесят вони ж запозичені. Вони, зап... вони запозичили цей досвід у американців, і британців і з інших. Тобто, це це також запозичення. Це не, не вигадується з повітря, це просто частина. Береться західний досвід і вже адаптується до, до, свої, до своєї ситуації. Ми те саме будемо робити. Ну, у нас вибору немає. Добре, тоді давайте на секундочку повернемося з того, власне кажучи, що ми починали цю розмову про Ізраїль. Ем, ну, як ви думаєте, для чого приїхав Коен І в чому. Ну тобто, ми сьогодні ввечері почуємо якісь протокольні речі, безумовно, вони там вийдуть так. з Зеленським і так далі. Мені, до речі, дуже цікаво. І плюс ще чи буде тут Володимир Зеленський все-таки якось використовувати той факт, що взагалі-то він все ж таки відповідно єврейського опору? Походження по ідеї це ж мало би давати якісь преференції, чи не мало б ну, ну ви знаєте, що воно ну, не, не дає преференції. Не дає <гум> Ясно. Ні, абсолютно, да ну от е, що У мене ви версія тільки. Вона є версія, значить версія полягає наступна: значить, приїжджає до Ізраїлю. Ми знаємо, Ентоні Блінкен угу. приїздить він, якраз перед ну от після удару, вже по безпілотникам по Іспахану. Uh, і по Перед візитом відбувається одна одні у них навчання спільні американсько-ізраїльські. потім, отже, після візиту відбувається другі навчання, і з усього видно, що Ентоні Блінкен налаштований доволі таки жорстко. Він говорить про те, що всі. всі все, що стосується Ірану на столі, тобто в тому числі військове питання, враховуючи те, що Бібі Натаньягу, він у нього клюв. Це скажемо магному пуску Ірану. пунктик на Ірані. Він конкретно на, на цьому а, зосереджений, то а, це все якби такий а, шар. А, Пас е -бі -бі на ебібіноценягу про те, що американці не забувають про ізраїльські інтереси і готові е е ну враховувати їх, підтримувати. да і підтримати їх. А відповідно, свого часу е потім американці ну, в принципі, абсолютно логічно кажуть: а давайте тепер ви підтримаєте Україну. Ну, ми підтримаємо вас, ми uh -huh. розуміємо ваш інтерес. Якщо щось почнеться шухер на Близькому сході, значить відповідно ми будьте впевнені, що Україна що стої за вас да. стають за вашими плечима. Але давайте ви підтримаєте зараз Україну, тому що для нас дуже важливо, щоб це була коаліція, щоб це був союз, щоб це не сприймалося як там всесвітній жандарм, случні Америки Пробують там значить, нагнути цю бідну нещасну Росію. А це от коаліція вільних націй, ви ж вільна нація, ви відповідно маєте долучитися. Да, звісно, ви в. в... Ваші представники знаходяться в Рамштайні, але ну, ми знаємо, що більшість цих ваших представників стежить за тим, щоб ізраїльська зброя не потрапила до України. Окей. Okay. Значить, ну що ж треба робити? Що ж треба робити. І от тоді, значить, починається от такий: от, а що, давайте ми відправимо туди Елікоїна. Ну, врешті йому все одно ж кудись треба їздити. А тут ще такий привід: от посольство Ізраїльське закрили, як тільки почалася війна 24 числа, і от досі вони ніяк не можуть відкрити. А тепер відкриють. А тепер, от Елі Коен приїде, це урочисто, піднімуть прапор, і от відкрить посольство. Будь ласка, дивіться, які у нас класні відносини, ну і і прозвітуються відповідно американці. Але українці, наскільки я знаю, хотіли б ну більш такого конкретного результату. Да, Отут, от чи можливо. він буде? Ну от є, ще, є ще й питання. Да. Ну, і кажуть, ну а, слухайте, а може ми давайте почекаємо, коли ви дозрієте до конкретного результату. А то що ж ви приїдете? Ну, хорошо, ви ж прозвітуєтеся американцям про те, які ви хороші, і от, uh -huh. а, де результат? Ну, і от це питання, здається, воно якось зависло. Uh -huh. Зависло і деякий час воно висіло. Тут ми бачимо якісь такі поїздки видатних таких представників русської партії. Ну русська партія мається на увазі російської російської алії, які наближені до Бібі Натанягу. То до посольства вони приходять українського, то сюди приїздять, тобто домовляються про щось. Ну можливо, умовили, можливо, відбулося ще якось. можливо, все-таки щось там. Привезли. Хоча я, ну, скажу чесно, я маю невелику надію на це. І от, врешті-решт, українське серце розтануло, і ми погодилися на цей візит. Тобто, це навіть ми мали погодитись саме на цей, візит. це дуже цікаво. Так. Тобто це не Ізраїль захотів приїхати, а саме так. Ну, ізраїльтянам це треба ну, так, більше, ніж нам. Ні, ну Нам це треба, якщо вони зброю привезуть, це очевидно. А, да. Ну да, да. Доч... Роз... дочекаєтеся. Тобто, ви думаєте, що всі сподівання на ізраїльську зброю. Без е, от нема смислу навіть очікувати до кінця цієї війни реальних якихось поставок, реального якогось серйозного збору. я би хотів поминлятися. Ну чесно, я mm -hmm. от не хочу був виглядати таким, знаєте, от антиізраїльські налаштовані. Да, а, та, та... Та, та, да, налаштовані. Ну, але ну на більшості випадків все зірки щось говорять мені, що нічого не буде. Я зрозумів. Ну, зараз би палестинці сказали правильно, пане Семиволос, не вірте цим клятим Єгуда, Вони ніколи не кажуть а, правду. У мене, у мене до палестинців інші у свій список питань, так що не приймайтеся. Та я просто зараз Фауду передивляюсь, розумієте серіал. Тому а, мені так, якраз я... на тлі дуже цікаво це розмову проводити. А, насправді. справді ну підсумовуючи весь цей розклад, дивіться. Грубо кажучи, ну от давайте спробуємо уявити там все добре. Ми перемогли в цій війні. Там зараз не важливо коли як, це вже інша історія. Але от надалі, все таки, нам пробувати з Ізраїлем вибудовувати якісь особ... особливі стосунки, чи ні, чи не, ну, нема в цьому ніякого смислу. Перше питання. Я думаю, що ну до певної міри так. А, оскільки ми, ми цікава країна, тому що у нас, от є країни, там, умовно кажучи, там в східної Європи, ну та ж сама Польща, вона економічно дуже набагато потужніша, і вона, ну, на відміну від багатьох інших східних країн та країн, має східну політику. Але їхня, їхня східна політика, вона така, ну якби з розумінням своїх можливостей. І, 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 хорошо, я тут не буду казати, що там польська східна політика якась неефективна. Вона ефективна. Але українці вони ну, якби перебували, у них є така, знаєте, інституційна і якби наративна пам'ять. Ми перебували в складі Радянського Союзу. Радянський Союз активно, значить, був присутній на Близькому Сході, і ясна річ, що. Ну, ми хочемо продовження банкету. Ну, якимось яким чином, да? значить, відповідно, ми дещо бачимо себе більшими і важливішими в цьому регіоні. І амбіції у нас більше тут момент, який дуже важливий справа. в тім, що ми залишимося ключовою країною, яка буде постачати збільшення на близький схід. І від нас буде залежати їхня безпека, врешті-решт. Тобто, ми і ми зараз відчули наскільки цей чинник є важливим, і ми можемо і маємо використовувати його в переговорах з нашими партнерами на Близькому Сході. Другий момент: ми станемо членом Європейського Союзу. Це означає, що з одного боку, ми будемо підтримувати і дотримуватися тих протоколів, які існують в Європейському Союзі щодо політики на Близькому Сході, особливо в таких ключових питаннях, як проблеми миру і війни. Але це значно підвищує нашу вагу. Ізраїльтяни будуть з нами рахуватися. Це дуже важливо. Розуміти, тому що суб'єктність України збільшення суб'єктності України призведе до того, що з нами почнуть більше рахуватися. ізраїльтяни, саудіти, іміратці, іптяни там катарці, та ліванці, катарці, хто завгодно, це нормальний результат перемоги, тому що перемога робить суб'єктність. Зрозумів вашу думку, пане Ігоре. Щиро вам дякую за дуже цікаву розмову. Було дуже цікаво послухати. І нарешті мені пояснили, чим відрізняється іврит від арабської мови. Бо я баран не знав. Чи, чесно вам скажу, я, я іноді думаю, а може вони зрозуміють один одного? Це тоді це б взагалі просто епічний був би конфлікт. ну хоч не ні, розуміють. Очевидно, ні, ні, ну це. саме очевидно, це Шламальхеми і салам Саламалейкум. Да? Це ж, в принципі, одне те саме. Ну Схоже, але не одне і те саме. А, да. Одне саме. те саме. Отже, Ігор Самоволос, керівник центру близькосхідних досліджень, от як ми розібрали дуже цікаво, що що Зараз відбувається по Ізраїлю і не тільки. Дякую вам ще раз за розмову. Побачимось, почуємось.